Навіть сьогодні сонячну батарею прихватила. Не бійтеся йти в гори, вже техніка дійшла до того, що можна сонячну батарею спокійно брати з собою, отак ставити, заряджати. Це чуєш? Кульки. Кульки, так. Сьогодні якраз це буде доречно мені. Я боюсь навіть тут ставити штативи. Мені здається, зараз тут вітром так знесе. Кажуть, що тут погода міняється кожних, не знаю, 5 хвилин. Воно і видно. Але ця хмара, яка на нас повзе, я навіть не знаю. Хіба буду зубами чіплятися за скелі. Ну, висота тут теж достойна, так? 1800 він сказав. Я, чесно кажучи, думаю, що тут треба низькоросле сюди штативи ставити. Бо високий. І здує. А з другого боку, мені хочеться якісь панорамні зйомки зробити. Звітам, може, теж поставити штатив. Так, це є. Ну, хмара повзе. Блін. Ой, не подобається мені ця погодка, ребята. Ой, не подобається. Воно так кльово, звичайно, стояти в грузі, співати знову. Але додому мене можуть не пустити. Так, сонячна батарея зі мною. Гопрошки зі мною, всі камери зі мною, мікрофони зі мною. Все. Все є. Нам взагалі буде тут